Всім доброго дня. Я дідух Анастасій. Журналіст-початківець, спортсменка, танцюристка та просто красуня. Усе це про 10-річну вінничанку Анастасію Дідух. Дівчинка нещодавно взяла участь у конкурсі «Міні-міс Вінниця-2016» та здобула корону переможниці. Каже, аби підкорити суворих суддів, довелось політати під стелею без страховки. Повітряною гімнастикою Анастасія займається 3 роки. Тренується чи не щодня. Сьогодні відпрацьовує номер на полотнах, який вже за місяць покаже на всеукраїнському конкурсі. Зізнається, щоразу доводиться робити все складніші трюки на 4-метровій висоті. На полотнах можуть бути царапини, особливо під мишками у мене були вже тут царапини, були шрами на спині, я натирала і під мишками, руки дуже болять, тому що потрібно триматися руками, якщо пустиш руки, ти впадеш. Перемогу у міському конкурсі краси вважає заслуженою. Певна, її визнали кращою з-поміж 30 учасниць через талант. Перше – це фігура. Тобто гарна фігура є, і це плюс. По-друге, якби на конкурсі оцінювалося, якби можна сказати, 80% таланту і 20% дефіле та краси. Мати Анастасії каже, своєю енергією донька заряджає усю родину. А участь у подібних конкурсах має, зокрема, і виховний характер. Впевненість в собі, впевненість в справедливості. Це дуже важливо, тому що, щоб не говорили там за конкурси, що ні, цей конкурс дуже чесний, і вона дійсно старалася, і вона стала дуже впевненою в собі після конкурсу. Енерджайзером називає свою підопічну і наставниця Аріна. Адже замість години Настя тренується 2,5. Ми працюємо не тільки над тим, щоб вона правильно щеголяла на полотнах, щоб вона робила все ідеально, ми працюємо над характером. Дуже багато дає дитині спорт – це характер, він закаляє характер. Тобто дитина, яка займається спортом, вона знає свої цілі, вона знає те, чого вона хоче, вона знає, як йти до перемоги. Окрім повітряної гімнастики, дівчинка займається в медіашколі. Відвідує гуртки тхеквондо, народних танців, вивчає німецьку, польську та витанцьовує у групі чарлідерів. Каже, графік настільки щільний, що іноді доводиться виконувати шкільні завдання на колінах у перервах між тренуваннями. Є такі дні, що в мене тренування за тренуванням. Я їм швиденько в машині, переодягаюся в шкільну форму. Вже за місяць дипломована красуня представлятиме Вінницю на конкурсі «Міні-міс Україна», який відбудеться в Києві. В найближчих планах також відвідати Діснейленд, путівку до якого вона отримала в якості призу за перемогу. Ірина Курш, Олег Літвінцев, новини телеканал Віта.